Садівський бунт сьогодні перебазувався у Фастів. Місцевий райвідділ міліції, мітингувальники, які у самій Врадіївці хотіли брати штурмом. Депутати разом із колишніми арештантами, які заявили про катування у відділку, намагалися прийти до камер тимчасового утримання. Провести усіх бажаючих журналістів, всі камери, разом з народним депутатом, депутатами інших рівнів, які тут знаходяться, а також учасників ходи, показати, чи в яких умовах тримають людей, яких тільки підозрюють в тих чи інших злочинах. Для ТСК гетьмана Богдана Хмельницького це практично рідні стіни. Колись арештант, а нині правозахисник просидів тут майже 2 роки. І одразу цих 5 чоловік збили мене з ніг, взяли за руки, за ноги. І один підійшов, почав з геніталії зжимати їх. І каже, усю листок, усю ручка. Потім почали надівати кульок. В один день кульок, другий день противогаз. Противогаз надівають і перекривають доступ воздуха. Бував у міліції колишній мер Фастова. Він підтверджує, свідчення у міліції вибивають ногами. Виводять в другі приміщення, тобто не при свідках б'ють, виводять або сюди до слідчого, або виводять в другу кімнату. Зайти до камер тимчасового тримання не вдається. Правоохоронці не дозволяють знімати на відео умови утримання арештантів і тим більше спілкуватися з ними. Тому що це режимний об'єкт на сьогоднішній день. Згідно чинного законодавства, ми не маємо вимог і права його висвітлювати, показувати в засобах масової інформації. Після кількох невдалих спроб домовитися, люди йдуть на штурм. Врадіївські мітингувальники дійшли до Фастова. За показами людей, тут теж катували ув'язнених, але побачити камери не вдалося, штурм провалився. Нині керівництво обласної міліції збирає заяви людей, які постраждали від дій фастівських правоохоронців. А мітингувальники обіцяють стояти до того часу, поки не побачать умови, у яких перебувають затримані.